25 тонн макулатури зібрали миколаївські школярі, аби допомогти своїм одноліткам із зони АТО. Про те, що в селі Гранітне під час обстрілів згорів комп'ютерний клас вони дізналися від миколаївських армійців, які служать на сході. До акції долучилися 40 шкіл. За півтора місяця діти зібрали макулатури на 35 тисяч гривень. Невдовзі на ці гроші куплять комп'ютери і відправлять їх у школу. Учні, які зібрали найбільше макулатури, отримали від учасників АТО подарунки та грамоти.